У музеї «Атом» новий експонат – понівечений російський БТР-80. Окупанти хотіли тріумфально проїхатися ним по нашій землі, та в неї і полягли. Перевезли залізяку з лиману волонтери. Після влучання джавеліном бойова машина перетворилася на 16-тонний шматок брухту. От коли була детонація боєкомплекту, тобто тут пряме попадання, і от навіть алюмінієві частини двигуна його, от вони перетворилися на такий от алюмінієвий попіл. Бачите? Нічого немає. На експонат можна не лише дивитися, дозволяється і навіть вітається залишати на обгорілому металі малюнки та побажання для росіян. Співробітники музею кажуть, цензури немає. Просять лише малювати фарбами, бо крейда швидко змивається. А ще, розглядаючи експонат, пам'ятати, якби не українські оборонці, ця техніка несла б смерть їй надалі. Люди, які трохи змирилися вже з тим, що десь там десь щось відбувається постійно, вони мають бачити, що до нас їхало і як воно мало заїхати, в тому числі і в Дніпрі. Тобто ми дуже щасливі, що воно заїхало от в такому вигляді, як от зараз у нас, але все могло бути по-іншому. Це саме для того, для усвідомлення, для розуміння і сприйняття серйозності намірів ворога з приводу нашої країни.